На Житомирщині правоохоронці затримали чоловіка та жінку, які налагодили схему незаконного перетину кордону України чоловіками призовного віку під виглядом багатодітних батьків. 6 січня нашими оперативниками спільно з Державною прикордонною службою України, спільно з співробітниками Бердичівського районного відділу Головного управління Національної поліції в Житомирській області було проведено операцію по затриманню осіб, які на даний час перебувають під вартою. Це двоє осіб. Одна особа – це мешканка міста Бердичева, яка організувала цю схему, і друга особа – це чоловік, мешканець міста Вінниці. От вони оформили, допомогли оформити документи по батьківству на мешканця міста Переяслава Київської області. На двох дітей, так як у нього одна дитина вже була своя. Грошову винагороду мамам обіцяли порядка 500 доларів за кожну дитину. От в даному випадку, коли було затримано цих громадян, то вони сплатили матері 1000 доларів за дітей. Самі ж вони брали від 3 і вище 1000 доларів за свої послуги. Чоловікам пропонували укласти шлюб з матерями-одиначками, після чого вони могли виїхати за кордон. При цьому діти залишалися в Україні. Особа жіночої статі, її роль була в тому, щоб підшукувати матерів-одиначок, а особа чоловічої статі підшуковував так званих клієнтів, майбутніх батьків, на яких оформлялися ці діти. І спільними зусиллями він привозив чоловіка, вона привозила жінку цю під одне управління ДРАЦ. І там оформлялися ці документи. Близько 6 осіб могли скористатися такою незаконною схемою. Триває розслідування. Щодо організаторів, то наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Обом загрожує реальний термін позбавлення волі. Від 5 до 8 років позбавлення волі. Жінка вже у нас неоднократно попадала в поле зору співробітників поліції за незаконний збут і обіг наркотиків.